Господь з вами. І з Духом Твоїм. Слова Святого Євангелія від Святого Матея. Слава Тобі, Господи. Того часу Ісус прибув на той бік у землю Гадаринську, і зустріли Його два біснуваті, які вийшли з гробниць. Вони були дуже люті, так що ніхто не міг перейти тією дорогою. І ось вони закричали, гукаючи: «Що тобі до нас, Сину Божий? Чи не прийшов ти сюди, щоби передчасно нас мучити?» На віддалі від них паслося велике стадо свиней. Біси попросили його: «Якщо виганяєш нас, то пошли нас у стадо свиней». І сказав їм: «Ідіть». Вони ж, вийшовши, увійшли у свиней. І ось усе стадо кинулося з кручі в море і потонуло у воді. А пастухи втекли і, прибігши до міста, сповістили про все і про біснуватих. І ось усе місто вийшло на зустріч Ісусові і, побачивши Його, благали, щоб Він залишив їхні околиці. Це є Слово Господнє. Слава тобі, Христе! Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Навіки слава! Дорогі любі в Христі, наші браття і сестри, телеглядачі, всі присутні на молитві в каплиці католицького телебачення, дорогі любі діти Божі, сьогодні в цій Євангелії ми чуємо дві таких речі, справи, на які відразу звертаємо увагу. Відомо, кожне слово є дуже важливе в Святому Писанні, але дві речі, які, так можна сказати, падають нам в ухо самі. Перша річ – це те, що було двох біснуватих, і деякі перші біблісти, скажімо, отці церкви, в перших віках християнства, говорять, що це теж можна розуміти як одну людину, тому що людина має тіло і душу, і цих два біснуватих може показувати, що диявол заволодів і душею, і тілом людини. Відомо, не будемо сперечатись, чи тут була одна людина, чи дві, але в такому ключі теж можемо зрозуміти, наскільки ця згода на дію злого духа в нашому житті може заволодіти цілою людиною, може заволодіти і душею, і тілом. І тому приходить Ісус, щоб рятувати цих людей. Друга справа – це те, що диявол захотів увійти власне в свиней. Свині нічого не винні, але скажемо, тут не йдеться про те, що ми маємо звертати увагу на звірів, але на спосіб, на такий спосіб, як євреї відносились до права Божого, і чому, власне, свині тут зіграли велику роль, і що все місто вийшло, щоб Ісуса, теж можна сказати, прогнати. Все місто – це означає до єдиного, ніхто не залишився вдома. Все місто – захотіло, щоб Ісус полишив їхню околицю. Отож, може, по черзі подумаємо собі над цим фрагментом. На початку хочемо подивитись, як в нашому житті, коли ми погоджуємось на яку-небудь найменшу спокусу, в який спосіб вона вдаряє і в душу, і в тіло людини. Наскільки ми потім страдаємо через такий чи інший гріх. І приходить Ісус, щоб нас звільнити з цього. І здавалось би, так насправді, яке порівняння можна зробити нас, людей, наприклад, бідних, грішних, які увійшли в пастку зла, як можна порівняти до цієї ситуації, що ці злі духи, вони попросили Ісуса, щоб вийти з нас і піти в свині. Як це може бути? Як ми можемо собі уявити, що після сповіді, наприклад,
біси входять від нас, виходять і входять свиней. Що це за порівняння, що це за символіка і значення? Для євреїв свині – це були нечисті звірі. Їх не те, що не можна було їсти, споживати, але нічого спільного мати. Тобто тримати їх, продавати, торгувати, наживатись ними. І можна сказати, що євреї, тут написано, ціле місто цим займалось, тому що пасли, так як би сказати, таку чергу або череду цих свиней і заробляли гроші, продавали м'ясо для других людей, але на гріхові заробляли гроші. Тобто це право обходили стороною. І, власне, що цікаве, що біси самі просять впусти нас в те, що є наше, тому що не свині були, належали до бісів, до диявола, але спосіб, поступок грішний цих людей належав до диявола. І він каже, пусти мене в свиней, тобто пусти мене в цю ситуацію гріха, тому що гріх – це є моє, і я буду там себе найкраще відчувати. Тобто не буду втручатися до людини, не буду втручатися до того, що є твоїм, Боже. Тому Ісус йому дозволяє, і ці біси пішли в свиней. Бачили це пастухи, ці нібито люди, які були наймані, які не мали нічого спільного зі свиньми, тому що це не були їхні стада, але були причепні до того, що допомагали людям в цьому бізнесі, такому, скажімо, свинському, так можна так сказати. І, власне, люди прийшли оборонити свій бізнес, своє шпекулянство, і кажуть, Ісусе, не заходь до нашої околиці, проходь мимо. На сьогоднішній день можемо собі сказати, що всі речі, які є, всі справи, вони є добрі. Наприклад, гроші, скажімо так, ми дуже часто говоримо, гроші – це є зло, це є погане щось. Але ми за гроші можемо купити хліб, комусь подарувати цей хліб. Можемо за гроші побудувати храм Божий, можемо собі будинок побудувати. Але якщо б ці гроші були крадені, якщо б ці гроші були вимушені, то не гроші, але спосіб, в який ми поступаємо з ними, він є грішний. Диявол би міг сьогодні сказати, пусти мене в гроші. Це означає, пусти мене в цю ситуацію, яка спричиняє гріх, або яка є грішною. І тому сьогодні ми хочемо побачити, що насправді є в нашому житті Боже, а що є проти Бога. А навіть, скажемо, що є від диявола. На чому це все полягає? Чому Ісус дозволяє, щоб в нашому житті розбити такий бізнес з дияволом? Власне, для того, що йому залежить на нашому здоровому глузді, так скажемо. Залежить на нашому спасінні, на тому, щоб людина і душею, і тілом була належала до Бога, щоб була щасливою, щоб не була опутана злим духом. І тому сьогодні ця Євангелія говорить нам про таку важливу річ, що Бог приходить шукати людину. Приходить навіть вже в такий момент, коли людина вже все поскладала собі в житті, вже є певна програма цього життя, але вона не є програмою Божою. Ісус приходить і дає можливість нам, щоб ми вирвалися з цього. Напевно, це запитання потрібно кожному з нас поставити, кожен собі нехай задасть і дасть відповідь перед Богом. В який спосіб сьогодні я живу з Богом, або в який спосіб я втікаю від Бога? Куди потрібно Бога запросити, щоб Він вигнав цих бісів і, можливо, дозволив їм піти в ці грішні ситуації, які теж зроблять революцію в нашому житті, але нас звільнять. І так, насправді, сьогодні Ісусу йдеться про свободу цих людей, про вільність цих біснуватих, які терпіли з цього приводу, що диявол ними заволодів. Але це були діти Божі. Ми можемо бачити в іншій людині злодія, бандита, а Бог бачить свою дитину, навіть якщо він є найгірший. І тому Бог приходить рятувати їх. І тому теж приходить рятувати нас. Тому сьогодні освічені цим словом, яке ми чуємо в Євангелії Святого Матея, в 8 розділі, це є чудо. Це є насправді велике чудо Боже. І ми, дивлячись на це чудо, хочемо сьогодні сказати, що ми теж повинні побачити ті моменти, в яких Бог вже неодноразово нас врятував
від вічної загибелі, від диявола. І за це сьогодні хочемо Богові дякувати, а також просити, щоб ми не допускали таких моментів, де насправді і ми самі, і хтось інший буде страдати через нас. Тому що так насправді, якщо подумати і подивитись з практики життєвої, жоден гріх, чи найбільший, чи найменший, навіть якщо ми кажемо, що він є особистим гріхом, він завжди є гріхом спільним, в такому сенсі, що потім ціла церква страдає, ціле людство страдає. Якщо я щось збрехав, якщо я щось вкрав, якщо я когось обізвав, це не означає, що я тільки посварився з якоюсь одною людиною. Ціла церква страдає, ціле містичне тіло страдає, тому що через те, що я, наприклад, комусь сказав погане слово, хтось інший міг це почути, хтось другий міг це побачити, комусь іншому ця людина може потім розказати, якби жаліючись. І цей гріх дуже швидко йде далі, робить згіршення, нищить людську уяву взагалі про Бога. І тому, власне, так як ми по своєму тілі можемо сказати, що коли нас там рука болить, чи палець болить, чи зуб болить, чи око болить, то ми всі страдаємо, ціле тіло страдає. Не може так бути, що нога болить, ну то це не наша справа, хай собі болить, то перестане. Але ціле тіло йде до лікаря. Ми ж не лишаємо голову, руки вдома, йдемо з ногами лікувати ноги. Ми йдемо цілісні до лікарні, щоб занести цей кусочок тіла, скажімо, це буде вухо, чи око, чи зуб, чи рука, щоб занести це хворе тіло до лікаря. Але йдемо як ціла людина. І тому теж ціла людина страдає, ціла людина радіє. Ціла церква страдає через одного, і ціла церква радіє через одного. І маючи цю свідомість, просімо Бога, щоб ми не завдавали шкоди, болю, терпіння церкві, але приносили радість з нашого праведного життя і колись удостоїлися життя вічного в небі. Амінь. Дякую.